Оговтується від пережитого та лагодить свій приватний будинок. Родина запорізької вчительки Олени Охріменко. Російська ракета поцілила за 40 метрів від їхньої оселі. Повністю зруйнований дах та вибиті всі вікна в будинку. Ремонт обійдеться у понад 200 тисяч гривень. Для сім'ї ці гроші були непід'ємні. Отож, допомогти взялися волонтери, колеги та небайдужі містяни. Ось тут у мене стояло ліжко, ось, і оце вікно повністю випало сюди, впало на ліжко. Мене врятувала ще курточка чоловіка, яка якимось чином вилетіла з шифонера і впала між мною та вікном. Пані Олена показує кімнату, в якій проводила онлайн-заняття для школярів та мирно спала тієї ночі. Близько другої години її розбудив потужний вибух. Коли я скочила на підлогу, це було все в склі, я босими ногами стала в це скло. Я чула крики чоловіка, дуже сильні, це було навіть схоже на мольбу про допомогу. Чоловік просто волав «помогіте». І я побачила у вікно пожежу. Від пережитого шоку жінка не могла згадати свою адресу, коли викликала рятувальників. Коли ми вискочили тут у коридор, у нас вже вся стеля, вона вже лежала на сходах, і ми спочатку не могли спуститися. Відбувся другий потужний вибух. Чоловік згріб оцю стелю отак от до боку, і ми зійшли по сходах. Російська ракета влучила за 40 метрів від їх оселі в інший приватний будинок. Споруду зруйновано вщент, а вся родина загинула. Нині тут стоїть хрест, дитячі іграшки та квіти. Це була родина стоматологів, вони загинули. Загинула, наскільки я знаю, жінка того чоловіка, що дуже сильно кричав, це будинок напроти був. І більше доби шукали хлопчика, шукали онука цієї родини. Його потім, цю дитиночку, знайшли закинуту у чердак одного з будинків. Працівники служби 101, вони просили, щоб ми обстежували наші городи, бо вони шукали частини тіл людей і просили, як тільки ми щось в себе тут знайдемо, щоб ми зразу ж їм передавали. Загалом пошкоджено близько сотні приватних будинків. Пані Олена каже, їх будинок та подвір'я тієї ночі виглядало, як після м'ясорубки. Багато порізаних речей, штори, постільне, все це просто перерізане склом, скло скрізь, скло, ну, ми з себе, мене чоловік поранив ногу, ми зверталися до швидкої, йому надали допомогу, така шишка здоровена, на нього теж упало вікно. Єдине вціліле місце у будинку – ось цей куточок, де нині і живе подружжя. Пластикові вікна забиті цвяхами, а дах накрит плівкою. У нас все воно забито, закручено саморізом, ось дірка вирвано. Ми ще тут будемо обкладати пінопластом, щоб узиму тепліше і закривати його, тому що всі вікна поміняти – це просто, ну, просто неможливо. Яка це сила взагалі була, що воно отак от усе бралося, якось крутилося. Ну, взагалі страшно, дуже-дуже страшно. Ремонт даху коштує більше 200 тисяч гривень, а це більше, ніж річна зарплата вчителя української мови. Допомогли зібрати гроші волонтерські організації, рідні, колеги та батьки школярів. Вже хлопці-будівельники нам поставили нові балки, що в нас дах міцний. Самі ми це просто б не зробили. Це просто неможливо. Там перебиті всі стропила перебиті, перебиті, я ж кажу, ці балки перебиті. Тобто це все величезні кошти. Забрали балки, забрали доски, шиферу нам дали, дали гвіздки для шиферу і ОСБ. Це ми отримали від міської влади. Окрім нагальних проблем, родина оговтується від пережитого тієї ночі. Пані Олена каже, щоночі лягають спати на готові. Коли стає вкрай важко, підходить до ось цієї черешні, яка врятувала їм життя. Стовп електричний.
і 2 метри його, там 4 арматурини такі товсті. Оці 2 метри лежали ось так. І завдяки оцій черешні, яка прийняла на себе, якщо б не оця черешня, оцей би стовп би влетів просто в нашу хату, в нашу спальню, тому що по траєкторії це він прямо летів на нас. І тому мене, коли мене так дуже вже сильно, я вже тут, ну, ридати хотіла, я оце так до забору підійшла, подивилась на оцей стовп, кажу: «Господи, спасибо». Альона Андалуха, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.